У Тернівському терцентрі соціального обслуговування зібрались кращі фахівці, які обрали своєю професією служіння людям. Працівників соціальної сфери у районі майже 800, а обслуговують вони майже 60 тисяч тернівчан. У мене в відділенні на обслуговуванні стоїть близько 85 чоловік. Це люди похилого віку та особи з інвалідністю. Ми надаємо послуги перукаря, швачки та робітника з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Люди дуже задоволені і приходять до нас іще і іще. У Тернівському терцентрі можна отримати близько 80 соціальних послуг. 125 надає прозорий офіс району. Управління пенсійного фонду – майже 30. Нашими послугами за 10 місяців 2021 року скористалися понад 50 тисяч мешканців Тернівського району. Щодня нашими послугами користуються 2 тисячі громадян. З нагоди професійного свята соціальні працівники Тернівського району отримали міські відзнаки. Всі заклади і підрозділи цього напрямку у місті працюють стабільно. Зараз ми закінчуємо черговий етап перерахування субсидій. Всі виплати, які необхідно було зробити з місцевого бюджету, ми виконуємо згідно черговості і графіку. Тобто ми працюємо так, щоб мешканці відчували і турботу, і допомогу місцевої влади. Привітали соцпрацівників району і представники фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Хотел бы поблагодарить работников соцсферы нашего города за большой самоотверженный труд, который они несут со своей благородной профессией. И очень приятно то, что сегодня мы имеем возможность вручить сертификаты. Это будет субвенция депутатов областного совета Андрея Богатырева и Леоны Цветновой. 130 тысяч мы направляем на развитие территориального центра Терновского района и для приобретения холодильников и 9 кондиционеров. А 52 тысячи будут направлены на приобретение кухонного оборудования для домов милосердия. Валерий Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.